Судова справа атовця Віталія Мельничука триває. У Івано-Франківському міському суді відбулося чергове засідання. Нагадаємо, що заяву до суду подала мати потерпілого Юрія Перепічки із звинуваченням у безпідставному побитті її неповнолітнього сина. Натомість обвинувачений з цим не згідний. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. На судовому засіданні прокурор зачитав обвинувальний акт. У ньому йшлося про те, що Віталій Мельничук з дружиною підійшов до компанії підлітків, в якій перебував Юрій Перепічка. Чоловік почав їх звинувачувати у побитті сина. Відтак відвів потерпілого Юрія у сторону і завдав йому легкі тілесні ушкодження. Таким чином, своїми умисними діями, які виразились в умисному легкому тілесному ушкодженні, що спричинило незначну втрату працездатності, Мельничук Віталій Миколайович обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України. У свою чергу представник потерпілого прочитав цивільний позов, у якому сім'я Перепічок вимагає від обвинуваченого 50 тисяч гривень моральної компенсації. Натомість Віталій Мельничук з обвинуваченнями не згідний. Каже, що він захищав свого сина. Мені набили дитину, я прийшов вияснювати, вони мені почали сміятись з мене, взяли мене в круг, напали на мене, і я ще зараз маю платити і їм гроші, я взагалі не можу цього зрозуміти. По завершенню судового засідання сім'я Перепічок від коментарів відмовилася. Наступне слухання суд призначив на 10 листопада.